Друзі, всім привіт! Зараз вже, коротше, ранок почався, треба терміново їхати в Черкаси і дивитися там Теслу. І прикол заключається в тому, що коли сказали, що приїдуть хлопці і будуть дивитися якість ремонт, Теслу намагалися видати один тиждень, потім щось знайшли, і так 3 тижні підряд. Щось там ламали, щось зробили, але зараз кажуть, все зробили так, що просто піпець. Тому їдемо дивитися в Черкаси, як оновили саме Теслу. І, коротше, по дорозі все розкажу. Трохи вхідної інформації про саму Теслу. Це Тесла, не просто Тесла S там модель, а це Плейт. І ця історія на 1020 кінських сил. Це саме потужна Тесла, що зараз є. Вона 23-го року. І прикол заключається цієї машини в тому, що вона була куплена з пробігом в 4 тисячі. І машина використовувалась лише декілька місяців. Вона була куплена в 23-му році наприкінці. Трошки покатали її, гепнули, притерли ліву бочину. Як воно зроблено? Подивимося. Саме мені треба з'ясувати, як відремонтований автомобіль. Є у нас послуга, називається перевірка автомобіля після ремонту. І ось їдемо саме перевірити ремонт. Чому їду я? Тому що у нас наші хлопці перевантажені. Да і, чесно кажучи, це мій друг. І він попросив, щоб просто поїхали, просто подивилися, з'ясували, наскільки правильно зроблений кузовний ремонт. Тому що кузовний ремонт – це історія то, що робиться довго, це піпець як дорого, і якщо зробили неякісно, то ця історія буде не надовго по часу. Тому що весною воно все одно десь щось полізе, якщо зроблено неякісно, і буде біда. Так от, їдемо зараз з'ясувати, наскільки якісно зроблений автомобіль. Впереді Черкаси, 200 з хером кілометрів, їдемо. Друзі, ми полетіли в Черкаси, і зараз на етапі монтажу, коли ми монтуємо це відео, ми зрозуміли, що ми вам не показали, який автомобіль був ушкоджений. Я зараз покажу фотографії. У нас є класний потужний сервіс CarVertical. Про всяк випадок, я нагадаю, що внизу є посилання, натиснув на яке ви отримаєте 20% знижку, або ось вам промокод 1авто, це під подарок від нашої компанії. До речі, що стосовно подарунків, я наприкінці ще скажу, відносно подарунків нормальних, якісних, класних, буде шикардосний подарунок. А тепер щодо автомобіля. Отак дивися на передню частину, на задню, на праву частину. Все з машиною ідеально. Тут питання лише до лівої частини. І отак дивися, скользящий удар по крилу. Розуміємо, що крило треба під заміну. Дверку передню ліву під заміну, передню, вибачте, задню праву також під заміну. І ось особисто у мене величезне запитання, як хлопці зробили заднє праве крило. Тому що, якщо подивитися от з цього ракурсу, я розумію, що тут нафіг зам'ята арка. І це ж алюмінієва історія. І тут, якщо робити якісно, то це треба взяти пів бочини новенької, замовити і туди її вставити. І це все треба розсверлити, це, коротше, це треба заморочитися, треба з таким геморроєм зробити. І також треба подивитися во внутрішню частину полості, арки, бо такий удар арку точно погнув. І якщо арку не міняли, то це трохи проблема. Оцю всю інформацію ми з'ясували завдяки сервісу CarVertical. Про всяк випадок, я нагадаю, що внизу під відео посилання на сервіс, натиснув на яке, ви отримаєте 20% знижку. Ну, або ось вам промокод 1авто від нашої компанії. А тепер що до справжніх подарунків.
Насправді у нас 3 жовтня буде день народження компанії, нам вже буде 11 років, і ми до цієї події для наших глядачів готуємо дуже класний потужний подарунок. Я про нього розкажу в кінці відео, тому додивитесь відео до кінця і буде вам щастячко. По фарбі при цьому освітленні реально супер, я не бачу різниці. І з того, що стерчить, хлопці кажуть, що вони на повному з'єднанні. І типа просто треба приложити все. Якщо треба просто приложити все, тоді отут історія, що вона не зовсім вирівнена. Ремонтна історія, якби вона іде, міняли вам оце все, але тут нема самої точечної зварки. Ну так, там є, тут нема. Тому якщо, так воно отут знялося. Ось тут воно знімалося, тут воно знімалося. Там відкривається, ну, все чітко, а тут затирає. Да, трошки. Її тут по місту варили, оцю штуку вварювали, прожигали точку. Отсюда ми зараз і пройдемо. Опачки. Капотом косово, напевно. Треба трошки вище налаштувати по відбійниках, щоб він так легко сюди не пробивав, не торкався. Да, молдінг, напевно, достатньо буде зсунути. Хоча тоді ззаду з'явиться зазор більше. Тут щось зазори між дверима, мені здається, більше, не знаю. Може тому і допирає карта. Тут я звик бачити менше зазор. І ось тут, ну тобто вона трошечки геометрію не до кінця. І якщо подивитися, то ось тут також воно трошечки пішло не туди. І таке враження, що вся оця задня частина, вона трошечки сюди всаджена. Все ок виглядає. Що всередині, то Микола... Вона зовні не виглядає ок. Дивіться, ось тут зазор. Ну таке враження, що оця конкретна частина, вона засіла сюди. Що зазори отут не пляшуть, що отут не пляшуть, що отут, ну... Взагалі трошки тяжче. Отут. На них на всіх заводах такий зазор, оцей ось зазор. Якщо цікаво, я можу зараз попросити, щоб моя дружина приїхала. Точно така сама машина, там ну, легкий даху передній лівий. Воно все різне. І ось тут стирчить, і там двері погано прилягають, і отут між фонарем. Це права сторона, яку ніхто не зачіпав. А тут один в один зазор. Що тут? Що тут? Ось палець пролазить. І отут воно не сходиться теж. От за рахунок цієї гнутості форми, у них крило не відповідає формі капота. Допустимо. Дивіться, от зазор між фонарем і крилом тут, і фонар-крило тут. А багажник можна з лівої сторони нижче посадити, щоб тут не було такої міліметрової різниці? Ось з цього боку воно ок, а там ні. Це якраз через те, що крило на міліметр нижче, ніж вище, чи ніж треба стоїти. Нівеліром виставляли. Нижче. Його чітко нівеліром виставляли. Тоді може оцей ліхтар нижче поставити, там є куди. Він теж на своєму посередньому місці сидить, цей ліхтар. У нього там йдуть пази, ну, такі пластикові кліпси на трьох. Мапа заходить місце. Я часто бачу на дорогах Теслу, які херово лайняться дві частини фари ліхтаря, але якщо справа воно класно, то хочеться, щоб і зліво так само було, а не по-іншому. Але ось з цим прийдеться жити, що ось тут воно не в ідеал витягнуте. І якщо взяти, ну, двері, зараз просто дощ пішов, двері, що ви ж бачили, воно там затирає і таке враження. Плюс отут, таке враження, що воно засаджено туди. Оці молдинги трошечки стирчать, якщо порівняти з тою стороною. У мене нема мети приховати, що ту машину робили. Ну, вона ж очевидно, що з аукціона. Мені головне, щоб якісно, правильно була вона зроблена. Це чисто естетичний момент. І якщо мене особисто він влаштовує, то технічно машину, ну, не буде проблем з її експлуатацією. В такому варіанті... Зараз ще скинемо підкрилка, подивимося. І алюміній чим погано, він коли тягнеться, він тріскається.
і щоб не залишили, не позалишали тріщин там, де вони тягнули. А так все чудово, я думаю, вже загнали, пішли, подивимося. Акуратненько пофарбували його. Я ж вам казав, ну якщо її зняти, там будуть видно зсередини на залишки, а так то ти ніхто нічого не бачиш. Там воно ж по-іншому не світиться. Воно світиться, то немає будь-яких. Воно ж по ЗАГСу, як стоїть, і воно буде так, 1, 2, 3, і чи пліці стоять. Вже політичні пліці. Баба! Рульова тяга нова стоїть, тяга стабілізатора нова стоїть, обидва речі нова стоїть. Та сторона все рідна стоїть. По задньому колесу, там ми теж один міняли, один. Його було достатньо. Так. Ні, оце весновий рычаг, по ньому відразу видно. Це рычаг до нього. Красиво. Воно зроблено не ідеальне, але з точки зору правильності підходу, воно зроблено якісно. Мені подобається. Мається на увазі, подобається, як роблено. Тому що дуже багато отаку херню ніхто не замазує. Все, що під підкрилком, залишають, навіть не фарбує ніхто. У нас залома не було крепкою, його там по максимуму з патерами витягували, прогрівали. Зроблено чудово. Ну, мається на увазі дуже часто, отут ніхто нічого не зароблює, не робить. Тут хлопці відрихтували, причому максимально. Видно, що сліди рихтування є і воно не ідеальне, але все, що могли зробити, воно зроблено плюс-мінус. Так і казали, що спробували максимально, не міняючи цю частину, зробити все. І ось там, в площині, прикол в тому, що воно лежить класно, а ось тут, ну, таке враження, що її трошечки засадили. Але з того удара, що я бачив, ну, я думав, буде набагато гірше. Воно точно не розвалиться, воно буде їздити і нічого воно не буде доставляти. Єдине, що зараз хлопці пофіксять оцю історію і буде чудово. Дякую, можете збирати. Є моменти, якщо позаглядувати під крило. А, ну, в принципі, там не дійшло до шва, трошечки десь біля сантиметра. Так. По шву покласти, ми ж тоді лічок не поставимо і порт не поставимо. Воно додасть сантиметр товщини. Саме так. А так, в принципі, точно є. З цього боку точно є, з того не дивився. Поясніть мені, чому нема тих точечок зварки. Ну, з того, що ми по телефону розмовляли, я зробив... Там 100% точки зварки. У мене зварки. Очікування там було... 100% точки зварки є. Оці, їх не видно просто там, на цій частині. Дивіться, воно висверлює, оті закльопки, які рідні були, вони висверлюються, потім воно провариться, зачищається, і коли вже фарбували, що чи зверху. Ви маєте на увазі, що пофарбували зверху, і просто при фарбуванні зникли оці точки, які на рідній стороні, на правій видно. Я вам покажу, отут дуже гарно видно, як воно під форточкою зроблено фотка. Ну, я просто з точки зору людини, яка не шарить взагалі, як це робиться. Я відкриваю багажник, бачу, справа є закльопки, зліва нема закльопок. Я розумів, що щось зліва або справа не так, як там не зовсім, десь щось там не так, зовсім як закльопки. Ну, це так називаю, точки. Там точечні зварки. І теж точечна сварка, але воно повністю зачищено. Ну, це там, де форточка, а я маю на увазі там ззаду. Ми тільки там ще шпаклівка була. У нас просто нема фотографії цієї частини, але вона логічна. Так, да, воно так само все пройшло. От хочеться максимальної прозорості, щоб на відео все було, коли робили. А скажіть, зробити, щоб візуально було воно однаково з тим, як з заводу. Реально чи ні? Це складно чи чому так не робиться? Ну, тобто, чому у нас не ви видно цих точок? Це неможливо зробити. Там же ж робот, він же частинами його це все проварює. Іде оці всі частини. І робот його, там свій сварочний апарат, де цей робот, він пройшов. Ну, до речі, Тесла, коли це робить ремонтне, воно ж на закріплення. Вона є в комплекті, якщо подивитися в парт-мануалі, то, що для бодішопів пропонується, вони вже на закльопки садять, вони її вже не роблять так, як заводи не роблять. Там такі закльопочки, і вони, да-да-да-да, я. А ви зробили, типу, більше, як на заводі? Так, ну, да, воно проварене, не на закльопках, тому що закльопка надасть свою товщину, а тут зроблено плюс-мінус, так, як на заводі, але воно зачищається. Я зрозумів. Ну, тут, якщо піти далі, то можна було б трохи обманути судьбу і
намалювати ці точки. Ну, тому то таке, ні, то нема сенсу. Ні, тут слой дозволяє, і це можна було б зробити дуже красиво. Щоб просто симетрія була з заводською стороною. Так, просто зробити щастя і все. Тому що тут покриття, ну, трошки в порівнянні, там, грубо кажучи, в 10 разів більше, ніж з того боку. Тут оця історія, я не зміг долізти до туди, аж подивитися, як воно зварено. Але з точки зору, як воно виставлено, воно чудово. Ну, єдине, що не намалював. А, до точок. Показати, як виглядає рідна точка, як виглядає нерідна. Давайте. Угу. Ось точки, да, ось точки, да, вони спіральні, такі, да, типу спіральки, а з тієї сторони вони всі отакі, і вони такі, ну трошки неглибокі. Тобто якщо відрізнити заводську, то її видно, хто б щоб не намалював, це все буде видно. Я це абсолютно розумію, ну машина ж бралась з розумінням, що буде з нею далі, як вона буде відновлюватись. Просто щоб головне, щоб правильно відновили, так як це має бути в ідеалі. Це не в ідеалі. Мова тут не про ідеал, тобто, ну, враховуючи... Я скажу так, якби у хлопців було більше часу, вони б оцю цю історію могли засадити на клей, отут затягнути скотчем на декілька днів, і зараз би ми цього не побачили. Оту хрень треба якось пофіксити, бо вона реально дуже помітна. Відкриваєш багажник і там, блін, ну... Більше. Цей час треба, це швидко не робиться. Це треба фіганути туди герметика і зажати його на... Ну, це можна зробити, прийде. Просто залишити машину на день-два, типу, правильно? Ну, з вихідного стану це можна виправити, чи ні? Кріплення в неї тут, чи десь глибше, я просто не пам'ятаю? Раз кліпса, два кліпса, три кліпса. Тут йдуть такі крокодильчики пластикові. Зрозуміло. Моя думка... Потім отут малесенька така от кліпса йде, тут центральна кліпса отут йде, а тут вона на скотч. Моя думка вірна, що якщо у вас було більше часу, оцю всю історію можна пофіксити, взяти... Не зовсім воно так. Справа в тому, для того, щоб його в ідеал зробити, це нову форточку. Її, коли ми замінювали крило, її зрізали. Якби ми його не ставили на нове крило, заводу воно це все, цей весь модуль разом ставиться. От воно йде, це все, весь модуль. А тут окремо ставилась форточка, окремо молдинг ставився. Тим більше молдинг це ще замінювався, тому що на оригінальному молдингу тут була малесенька коцка. Богдану вам не сподобалось, і три рази замовляли молдинг, що він просто ідеальний приїхав. Я до того, що я півжиття скло ставив, я розумію, як це пофіксити. Я просто накидую варіантів. Поліуретановим герметиком туди залить, закинуть, потім перелить водичкою, щоб була краща ад'єзія. ПУ-50, але ж його по-нормальному. Якоюсь струбциною, але струбцину продавить. Ні, струбциною. Армірованим скотчем затягнути і залишити на деякий час. При цьому проливаючи водичкою. Його треба зрізати і дати йому глибше прилипнути. Так, ну, і... так. Його просто отут от акуратненько зняти, оце зняти. Там надто багато герметика вийшло, правильно? Надто багато герметика вийшло? Ні. Він... Чи він не схопив і відстало? Тут треба взяти той, хто клеє скло, і взяти у них Sikatak Drive, той, що під дві подушки безпеки 45-хвилинної полімеризації, але затягнути арміруючим скотчем. І залишить періодично проливаючи водою, тому що він полімеризується за рахунок вологості в повітрі. І коли його заливати водою, воно швидше схопиться. І за добу можна його потім знімати скотч, воно прийме свою форму. А зараз це тут ще сирий цей герметик. Знімати її обов'язково, да, щоб там виправити цю ситуацію? Просто звідси надрізати і залити герметик? Звідси надрізати, є ризик того, що ви подряпаєте навкруги. Угу. Так, тут зор у нас... Так, її треба, ну, краще, ще трохи, бо тут... Це пілять прийдеться. Тут ще ляда тепер. Краще, зробіть все можливе. Якщо задні двері перестануть затирати, ліхтар ми виставимо, оту край удочки, задньої форточки вирівняємо, то мене все більш ніж влаштовує. Повністю міняли. Аж от до сюди. Це все. Цю штуку міняли. Угу. Прикольно, що там не видно, де починається. Там зашпакльовано і зафарбовано виходить. Знайти? Ну, тобто це не проблема знайти. Тут десь обрубується отак. Коли дивишся, що головне, щоб не було розріза розпілу отак. То, що накладка,
щоб нижню частину окремо не ставити. Якщо зняти оцю частину, машина своїм ходом поїде, нічого страшного не буде. Якщо її шматануть як ковбасу, отак, отут, наприклад, розпілять, отут і отам, вона вже нікуди не поїде. А оця фільонка, вона міняється. І враховуючи те, що цю фільонку, ну, вона ремонтна і вона трошки ширша. І тут нахльост більший. І єдине, що зараз можна зробити, оце підпіляти, фарбануть, збризнуть лаком, якщо хочете. І все, і тоді воно буде закриватися. Тут, напевно, важливо глядачам розповісти, що взагалі зараз відбувається. Справа в тому, що дуже важливий момент, коли ви приймаєте автомобіль, дуже важливо показати хлопцям, що його робили, щоб вони доробили всі косяки, що є. Тому що потім що виходить? Виходить така історія, що ви забираєте автомобіль, ви з ним їдете, і то вже буде лише ваша проблема. Потім їм щось пред'явить. Буде дуже тяжко. Буде інший автомобіль, буде інший фокус уваги. Не буде мотивації, тому що ви вже розрахувалися. Тому саме важливо прям отут і зараз ще до розрахунку робіт показати, що є якісь косяки. Тут насправді по цьому автомобілю косяків небагато. Там попередні частини пластик трохи раком висить, задня номерна рамка гепає. Із такого більш тяжкого ми розуміємо, що там матом стоїть фонарь, тому що дірки неправильно просверлені. Ми розуміємо, що трохи випирає шмат бочини. Зараз ми оці всі моменти, що вони будуть убирати, ми вам зараз швидесенько все покажемо. Знаєте, насправді дуже небагато є людей в Україні, що от люблять свою роботу. От тут до хлопців приїхав, вони от все там. Звісно, що косяки є у всіх, є у нас, є у них, є там у будь-кого може знайти косяки. Але підхід, ставлення до роботи, отут мені сподобалось. Ну, мається на увазі, куди не візьмись, якщо вони кажуть, ми це зробили, і дивися, зробили. І навіть зняли підкрилок. До речі, вперше не пам'ятаю, за скільки років вони сказали, так, стоп, ми самі зараз це знімемо. Я думав, вже там, я ж спеціально вдягнувся, вон моя любима розова маєчка, в якій можна ходити по СТОшечки. Зняти і подивитися, тому що, як зазвичай, там така рвань висить, що піпець, а тут ні, ніфіга, от наскільки можна було зробити, зробили. Воно не ідеально, але є. Хоча після того удару, що був, пацани просто красавчики з того, що було, вони це зробили. Тому що я не вірив в цю історію, коли вони зроблять. Але якісно. Я би, чесно кажучи, ще загнав би цей автомобіль на розвал, тому що мені здається, я може помиляюся, але колеса в просторі, вони не зовсім правильно висять. Да, тому що отут таке враження, що це колесо пішло сюди, а то навпаки пішло вперед. Ну, тобто передні праві і задні ліві, таке враження, що вони так трошки пішли гуляти. Хоча хлопець показує, що по документам, по кастеру, ну оцей розльот по колесу, він називається кастер. Я знаю. Тобто, наскільки ми нахиляємось. Ну, підвіску виставляємо. Да, так, і ну, начебто, типу, по бумагам так. Все рівно, а так зазвичай машину обшумлюють тоді, коли треба щось приховати. Але враховуючи, що є фотографії, що вона повністю обшумлена і це замовили ви, то ми розуміємо. Ліхтар вони пофіксили як змогли. У мене було, враховуючи те, що міняли речаги, важелі самі, подивитися по розвалу, як воно стоїть, але розвалу нема, треба заїхати. Там все позакручували, болти я подивився, попереду перевіряв. Попереду плюс-мінус нормально. Єдине, що ось цієї сторони бампер стоїть краще, ніж стоє. Стоє він такий трохи стирчить наружу, а тут він ну, майже ідеально. От якщо подивитися з точки зору з крилом, то так. Але це Тесла. Тут у Тесли завжди все от так. Це ще дуже класно. Коли ми дивилися багажник цього автомобіля, я бачу, що там стоїть обшумка. З яких матеріалів вона зроблена і чи це зроблено лише в багажнику і або в всьому салоні? Це зроблено абсолютно по всьому салону. Ми встановлювали Ultimate Pro і наверх Ultimate Pro Evo. А що воно дає? Для чого одне, для чого інше? Вони прибирають вібрації,
і шуми, які проходять. Тобто одна вібра, друга шумоізоляція? Так. Спочатку вібра ложиться, потім шум. Так, так, так. І це по всьому кузову, во всіх абсолютно нішах? Абсолютно по всьому кузову, а також тобто на картах. Тобто те, що я бачив, це саме воно і є? Так, так. Ну, це до того, що, зараз я поясню глядачу, що відбувається. Тобто Богдан, замовник автомобіля, він попросив хлопців, щоб машину обішумили. Вони окей, розідрали її в хлам, обішумили, зробили. Ну і начебто повинно зараз бути воно нормальне. І зараз нам поясняють, що саме тут відбулося. На вашу точку зору, воно щось дає, тихіше робить чи ні? 100%, 100%. Якщо прокататись на звичайній Model S, такою ж, і на цій, тобто це буде колосальна різниця. У нас були машини Model Y, які ми шумоізолювали, тобто різниця була хороша. Щось ще з машиною робили? Програмного можу розказати. Тут діяла FSD-бета, на зараз в Україні з останньою прошивкою все у всіх позлітало, але ми зараз ставимо. Працююча FSD-бета, євронавігація, все супер працює. Вона бачить Україну, всю Європу на картах. Я бачив, що там лючок інший. Ну, тобто це ж американець? А, звісно, також тут ми зробили Європорт. Машина практично повністю була прироблена під європейку. Тут євротуманки стоять, наскільки я знаю. Тобто ми замінили Європорт, бузбар, проклали все і все працює тепер. Машина може заряджатися на TCS2 комбо і брати набагато більше. Ну, це биток, навіть Тесла заводу машини робить, не прям ще ідеально. Тесла тому... зазор – це взагалі… Так, ну я ж це кажу. Це знаєте, сльози. Знаєте жарт? Тесла, як... я не знаю, де вони. Отут можна сказати ідеальні зазори. Знаєте, як знати, де Тесла була бита? Там, де зазори рівні стоять. Да, тому так, що так, вони так. Все отак зводять. Я не знав цього жарту, але я додумався до нього, тому що… Тут взяти іншу модель, вона вся така крива, вся рівна. Тому мені сподобалось, дякую. По ітогам автомобілю треба було з'ясувати, наскільки якісно він відновлений. Ну, скажімо так, на мою точку зору, ну, він відновлений якісно, але не ідеально. Тому що ну, є завали, є моменти, ті, що можна було б прибрати, а можливо і ні. Тут треба було бачити, в якому стані було воно все спочатку. Тоді може розуміння. Я думаю, що десь тут можна причепити картинку і буде все зрозуміло. Але по факту було зроблено за, ще здається, 3 тижні, да, переносили видачу машину, все доробляли щось, там щось знаходили. І... Світло не було постійно. Все. Світло – це наше все. Хоча у пасанов світло, у них дивиться, скільки світла лежить. Ну, деякі роботи, мені Олександр принаймні запевняв, що без світла відкладаються. Ну, типу, по кузову, по фарбуванню. Я думаю, якщо копнуть глубже, то відкладалося тому, що було завантажено чимось. Там цих тесел. Сварочні апарати. Сварочні апарати, вони ж не да. Покраска десь камери 15 кВт, 250 градусів, коли не запікатись. А у вас таких потужностей, у вас 11 максимум? Ні, ну ми не вносимо не проблем, нам фарбують, але піч, воно повинно 5 годин стояти, при температурі 250 градусів. А були у нас такі реалії, що 2 години світло є, 5 годин немає, і вона не встигала. Ну так потужні генератори, всякі такі. Я не витягую. Гаразд, але так чи інакше було зафіксовано ще, підробили фонарик. І, до речі, я був на багатьох СТО і можу сказати, що відношення отут, в Черкасах, на цьому цього СТО є назва? Так, Тесла сервіс Черкас. Тесла сервіс Черкас, я хоч знати буду. Я вперше тут і, чесно кажучи, я вражений. Я кажу, давайте я зніму підкрилок. Так, окей, зараз заганяй машину, відійди. Ми саме все зняли, саме зробили, це, напевно... Перше за останні 3 роки, що заморочилися, показали як, для того, щоб було зрозуміло, наскільки якісно вони це зробили. І зроблено дійсно нормально, але було дороблено. Враховуючи те, що оця боковина, ліве заднє крило, воно було замовлено нове на ремонтне, і воно мало більше ширину. І молдінг, коли вдягається, він трошечки зовсім затирав за двері. Я вже стібався над хлопцями, бризніть силіконом, і все буде чудово. Але ну, я розповів, що от самий ідеальний варіант, це що тут можна зробити, карту вперед не вийде, двері не вийде, треба спиляти. Нічого не треба пиляти, визиваємо рихтовщика. Приїхав рихтовщик, репу почесав, напільник треба, пиляти треба. Коротше, спіляли, зробили, замазали і в принципі ніхто нічого не побачить. Якщо взяти історію, подивитися, як воно було
зроблено. Я, чесно кажучи, думав, я вже казав і скажу ще раз, я думав, буде набагато гірше. Воно зроблено плюс-мінус нормально. Ну, тобто хлопці витягли з того, що можна було найкраще. Ну, звісно, що ще остався косячок по задньому молдингу, це під бананом, тому що фіналочка, треба її там на гермітоз засадити. Я знаю, що робити, але зараз на це тупо нема часу, тому що Богдан чекав на цей автомобіль півроку. І я особисто його розумію, коли ось воно, вішаєш номери, ра-та-та-та-та, тут ще і дощ не вийде, всі кабеляки з нього витягнуть, тому щастя не буде. Хоча по факту оту штуку можна ще переробити. А в цілому ремонт чудовий. От такі от ітоги. Так, щось хрустить постійно, ну класе. Я знаю, що то нормально, у мене вайка так само хрустить, але я хочу, щоб не хрустіло. Що це хрустить? Всі машини, от хоч вайк, скільки в нас було на обслуговування, от всі вони чогось так клацають. От просто клацає, я це просто чую, всі клацає, це чують, і що ніяк не... Всі машини так клацають. Тут треба в Теслу листа писати, щоб вони щось з цим робили. Ну, поки що мені все подобається, крім хруста в салоні. Ззаду. Коли діагональні навантаження на кузов, то десь хрипить в салоні шматочок обшивки. Тріма. О, кермо дуже легко крутиться, легше, ніж у мене на старій ЄСці. Ого, тут прям чувствуєш, як всі кольоса шкребут, прокручують. У нього був шанс тільки половину мощності приложити к асфальту. Ну нічого, нам головне перевірити, що... Що все працює як треба. Коли емоції сповнюють, то забуваєш, якою мовою правильно спілкуватись, якою ти по дефолту влаштований. Хоча, коли я перший раз тест-драйвив Model S в Дубаї, то я матюгався англійською. Хрусту це. І ото, блін, дві оці штуки, і все решта космос. А ти можеш нащупати, де стучить саме? Ти можеш там притиснути оту штуку, наприклад? Чи відчути вібрацію, звідки вона? То не може бути ремінь безпеки задній? Ну, це не ремінь, а це молдінг. От там, де він виходить, той ремінь, так? Да? Да. Блін, ну кайфово. Воно по відчуттям супер. Керується. Мені дуже подобається. Класно, плавно дуже інтерфейс рендериться. Що ми хотіли показати цією історією? Ну, тут насправді треба розуміти, що будь-які косячки треба робити от прямо тут і зараз. Тут, якщо цю проблему розложити на декілька составних, перше, що вам треба зауважити, коли воно майже зроблено, ви думаєте, та потім зроблю. Повірте, не зробите. Я, наприклад, по собі знаю. От дивіться, оцей ліхтар. Я, коли купував машину в Європі, я оцю всю історію бачив, я розумію, що тут є в мене проблема. Я думаю, та, приїду в Київ, зроблю, а потім воно відходить. Сука, 5 років пройшло, за 5 років я не зробив ніхура. І хоча оцей ліхтар я знімав, але я все одно його не виставив. І якби я звернув увагу там, то, можливо, тоді б я його і зробив. Тому тут дуже важливо доробляти саме на місці. А от друга складова – це те, що з вами постійно хтось повинен бути. Тому що, якщо ви звернете на початок відео увагу, то Богдан, коли приїхав, вау, машина, клас, все, чудово, клас, попали в фарбу, все, забираємо. Я говорю, ніхура не забираємо, дивимося сюди. І потім, коли почали розматувати цей маховик, воно розтягнулося, бо людина сліпа не бачить, там вже є емоція, там є вже вистраждений час, там вже хочеться скоріше, вже щоб ця історія закінчилася. І дуже багато майстрів це розуміють, тому що вони видають, ну там майже доробилося, або кажуть, що там та нічого вже не можна зробити, і всі та ну нафіг. Чому? Тому що там треба приділити більше уваги. І от тут, прям тут і зараз, доки ви ще не розрахувалися остаточно, саме цей час.
коли у людей є мотивація отримати свої кошти за зроблену роботу, і треба лише трошечки десь щось доробити, навіть якщо вам це зробило дуже класно і дуже якісно, як в цьому випадку. А тепер що до бонусу. Справа в тому, що у нас 3 жовтня буде 11-річчя кампанії. Ми до цієї дати з командою вирішили подарувати вам дуже класний шанс отримати нашу будь-яку послугу безкоштовно. Тому що головним призом це буде 100% кешбек по будь-якій послуги. Подробиці внизу під відео в описанні. Можете подивитися, почитати, зв'язатися. Спілкуємося ми абсолютно безкоштовно. Ну, у мене на сьогодні все. Дуже вам вдячний за те, що ви додивилися це відео до кінця. Дуже вам вдячний, що всі оці довгі роки ви з нами, тому що завдяки вам у нас виходить ставати все кращими, кращими і кращими.